Привіт! Вітаю всіх на своєму YouTube-каналі. Сьогодні будемо підкормлювати сою. Будемо використовувати ось таке мікродобриво. Агрофірма Гермес. Адреса, номера телефонів. Якщо хто хоче, замовляйте. Гумісол плюс бобові. Для передпосівної обробки насіння, позакореневих обробок і внесення навіть ґрунт можна. Ну, у нас зараз йде фаза бутонізації, то друга обробка. Першу ми пропустили. Норма тут по 0,5 літрів на гектар кожна обробка. Ну, ми будемо давати літру і в одну обробку. Подивимося, що воно покаже, як буде. Обов'язково лишимо контроль. Буду працювати по сої по двох попередниках. Де соя по сої третій рік і де соя по озимій пшениці. Перед цим був соняшник. Там сіялося все однаково, добриво, все давалося однаково. Зараз поїдемо, покажу, в якому стані соя. Ну, вже нижні бобики в нас сформовані, а верхній цвіт іще вона цвіте. Ну, ось, фаза бутонізації, отак. Жарко на вулиці, вже вечір, сонце сідає. В день більше 30 градусів у нас, пригріло трохи. Соя, звісно, в день так листочки скручує вже. На вечір жара спадає. Вже десь близько 25 там. Зараз заправляємося. Одну каністру 10 літрів. На 1,5 тони води. Можливо, на тону 600 поставлю по 160 по агропілоту. Будемо працювати на більшу врожайність. Бо сіємо з добривом, бактеріями обробляємо. Все ніби робимо правильно. Але максимальних результатів ми не отримуємо. А можливо, їх і ніхто не отримує, тільки так на словах. Ну, от в тому році ми там отримали врожайність по сої в районі 3 тонн середня була така. Десь була трошки більша, десь була менша. Це хороша врожайність, це непогана врожайність. Раніше ми отримували 2,5, а це 2 роки дощі, от получаємо по 3 тонни. Але ж люди є, розказують, що отримують і по 4. І я раніше, якби можна сказати, так навіть і не вірив сильно. А в тому році в нас там площа невеличка була, 55 соток. І не переважував нічого. То, а все по бункеру, я вже ж скільки років працюю на комбайні, тому я бачу, ну, приблизно вгадую вагу в бункері, то на тій ділянці десь отримали ми 4 тонни, якщо на гектари перевести врожайність. Це єдиний був такий. Чого так вийшло, ну, я сам навіть не знаю, тому що все робилось однаково. І з цього я зробив висновок, що потенціалу не є, і це реально. Реально вона може давати таку врожайність. Або щось ми не допрацьовуємо, або погодні умови там не складаються. Тому ось в цьому році ще попробуємо таку підкормку. Подивимося. Можливо, буде якась прибавка. Надіюсь на те, що вона буде. Ну, в общем, що, заправляюсь, зараз приїдемо в поле, там будемо далі. Соя вимахала, звісно. Поки що вологі її ще. Земля вже то суховата, жара така. Ну, і отакий її стан. Ось. Давай. Бобики, а верх ще цвіте. Тобто бутонізація, мабуть, так. Є нижні жовті листки. Ну, і оце висів, норма висіву тут 95 кг. А дивіться, яка густота. Як для мене це густо. Ну так не завжди буває. В цьому році склалось так, було весна гарна, посівна в нас. Що вологи достатньо, підготовка ґрунту класна, сівалка посіяла теж гарно. СЗ-шкою сіяне, ту, що ми ремонтували. Ну, такий стан сої, і зараз будемо працювати. Тут сліди в нас лишилися, як я гербіцидом працював. Хоч і на узькій колії, але все одно от, трошки видно. Тому не думаю, що там багато я витопчу. Надіємось на те, що буде від цього результат. Уже вечір, за посадкою, ось холодок, хорошо. Ну що, працюй, листки готові приймати добриво, давай. Чекаємо вал відбору, і тиск у нас пішов. Щоб система провела, бо там не було води. Тільки що бачили, да, вімкнув, і не всі форсунки працюють. Тиск іде, система пишіть, що вносить менше норми. Коротше, позабивало фільтра. Перед цим я
працював сульфат магнія, там невеличку площу пшениці підкармлював із карбомідом. І воно до останнього працювало. І, видно, засахарило, чи хто знає. Надіюся, що в цьому причина. Зараз я їх промию і буду ставити. Коротше, що, нічого не виходить у мене. Оприскувач, відказується пирскати. Бачите, вже я назад виїхав, перевернув форсунки всі, працював на цих, поставив сині. Деякі прорива, наче, і все, там фільтра помив. Тиск підіймається, п'ятерка, а форсунки всі не пирскають і пише норма виливу мала. Це наука така, коротше, промивайте оприскувачі, і мені буде наука, що такого раніше в мене не було ніколи. Гербіцидом скільки працював, якщо різними, то я зразу промиваю, все його. Чим я їду, мабуть, додому, їх треба повністю все розбирати, тут 836 форсунок, ще й комарі дають житті тут під посадкою. Уже закрив, лишив одну секцію, думаю, зараз прорве тиском, тиск п'ятерка, прорвало, зірвало оцю шлангу в мене, ну, далі вже не треба експериментувати. Промив я всі форсунки, розібрав їх повністю, у воду повкидав, вони там лежали, в каністрі колотив, і потім ще продимав, і деякі були забиті, такі як піском. Це попереднє добриво, те, що я пшеницю підкармлював, там сухе було. Мабуть, воно таке зробило, або сульфат амонії. І знімав я і оці кришечки, і знімав ті резиночки, і їх мив, бо там на них теж був такий пісочок. І потім шлангою під'єднував, кожну секцію ще промивав, проливав. Ці фільтра знову я всі зняв, знову все промив. Тепер їдемо працювати. Зараз відкрию, бо я їх закрив, коли знімав, щоб не текла вода. Так, поїдемо пробувати підкормлювати сою. Вон такою підкормкою, як я вже показував. Ну що, система працює. Оце така соя, дивіться, під раму яка. Долинка так нижче. Не сліди, де я пильська. Але чомусь вона так в цьому році. Не знаю, чого так. На вузькій колії, я вам скажу, нормально. Не сильно воно там сліди лишає. Звичайно, що топчує, але дивіться. Для трактора взагалі не видно, а так вони великі. Система працює, сині форсунки, отам от наші трошки боком. А тут гляньте, яка соя, взагалі от капець наші. Я, звісно, думав, тут вона менша. Ну нічого, голову треба крила підіймати. Вон підняти, бо одна форсунка щось не хоче пискати. Ну, одна нічого там страшного нема. Оце густюща, а цей норма висіву 895 кілограм. І колір у неї добрий. Ну, а тут агробілон. 160 літрів, швидкість 7 кілометрів. Пшениці вже бачите, який колір мають. Ячмінь, пшениця далі вже скоро будуть темнішнява. А тут низенька ось. Отут вона завжди чогось слабенька. Тим крила. Тут нема з неї нормального росту. І то ж так полосою відрізнилася чомусь. Не знаю, на краї відходить чи не відходить, чи так ворог вертається. Мабуть, не буду я їх відходити. Розвертатимось так. Де не попаде, якщо буде різниця, то добре. По краю і погнали. Вон одна секція закрилася. Закрилася по старих слідах. І дивіться, ось по старих, як воно, бачите, все одно совпадає, все. Одна була гербіцидна тут обробка в мене,
третій рік соя по сої. Оце подивимося, що воно покаже. Ну тут зовсім низенька, от бачите, як по полю, але відрізняється. Там краща, де долинка, тут ця площа чомусь так. Але колір добрий, все добре, тільки рост менший. Ну ріст нам таке, головне, щоб врожайність була гарна. А там хай хоч вона, чим нижча, тим краще, легше комбайну було. І далі вже йде більшенька вже. Форсунки вже всі в мене пицькають, тільки що зупинився, трошки поотпускав оці клапанці. Видно, позатягував дуже, тепер усе працює добре. Вже тут холодок, отлично. Щось трубу тільки мою трясти почало, мабуть, тріскатися десь почала, треба відварити. Така волнами чомусь іде. Отак ми працюємо, цю ділянку я закрив. І тут отак от посадки лишу. Хай буде. Це як би сказати, так крайній буде проход тут. Ось сюди запрацювали, тут буде контроль у нас. Так що, кому цікаво, спостерігайте, підписуйтесь на канал. І результат, я думаю, побачимо, як по фінішу воно вийде. Ну що, отак я ось виїхав. Я думаю, слід тут буде видно. Це крайній проход. Отут у нас такий бур'ян росте, якраз це був край крила. І ще для себе я порахую, ще скільки тут оприскувачів лишається. 1, 2, 3 і 4. Так, 4 оприскувачі ще можна пройти. Ну все, лишаємо контроль, такий ділянка, щоб якби для... Ось дивіться, сліди які.